Їй всього один день. Уже завтра її випушуть з пологового будинку і віднесуть додому. Уже завтра їй треба бути сильною. Сильною, як ніколи. Сильною фізично. Бо єдине, на що може покладатися, аби не підхопити страшну недугу – туберкульоз – власний імунітет. Адже таке необхідне для новонароджених щеплення БЦЖ Анні Марії не зробили, як і 2000 інших дітей. Вакцини у пологовому будинку просто немає. Мати дівчинки розгублена. Будемо шукати, десь мусимо шукати, бо треба її привити, а дуже шкода, що нема. Не знаю, чоловік питався, казав, що нема тут. А де будемо шукати, навіть вам чесно не знаю сказати. Ну, будемо шукати. Та купити вакцину БЦЖ самому практично нереально. У аптеках препарату нема, постачати його мають напряму у медичні заклади. Тут вакцин не бачили більше півроку. Закупівля має відбуватися виключно за кошти держбюджету. Останню ампулку у нас було використано, це 8 серпня 2014 року. З того часу у нас поступлень вакцин БЦЖ не відбувалося. Якісь натяки, коли ще отримаємо, бо коли ми отримаємо, поки що не отримали ніяких повідомлень. Жодної вакцини не поступило з початку 2015 року. Медики констатують, аби забезпечити імунітет населення від інфекційного захворювання, треба привити 97% населення. У 2014-му необхідну кількість не охопили. В тому році вакциною БЦЖ було забезпечено всього 41,6%. Від потреби. Мала кількість забезпечення, то і ми не можемо привити ту кількість людей, ту кількість дітей, яку ми маємо привити. До Міністерства охорони здоров'я медики звертаються щоквартально. Реакції нема. Якщо ситуація не зміниться протягом року, постане загроза епідемії туберкульозу.